В будь-який спосіб росіяни намагаються прошити повітряну оборону Києва. Завдали 16-ту атаку на українську столицю від початку травня. І цього разу балістичними ракетами. 11 «Іскандер-К» та «Іскандер-М» знищено на підльоті, заявив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Їх уполювали системи «Петріот», натякнув речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він упевнений, що ракетно-дроновим терором ворог на намагається виснажити українську ППО, але й сам вичерпує резерви. Ворог теж виснажується. Він теж витратив величезну кількість крилатих ракет. Фактично весь свій стратегічний запас, починаючи з ударів по інфраструктурі. Зараз фактично з коліс виробляються і крилаті ракети, і балістичні ракети. І застосовуються, ну, скажімо так, майже з конвейера. Тому це війна на виснаження. Україна незабаром відповість на російський масований обстріл Києва балістичними ракетами, повідомив глава української розвідки Кирило Буданов. Він наголосив, що залякати українців в Москолоті не вдасться. Всі як знаходились, так і знаходяться на своїх робочих місцях і продовжують виконувати свою роботу. Ну а всі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться. Чекайте, скоро всі все побачать. Усього за 6 годин перед балістичною атакою в небі столиці знищили більше 40 цілей. Це дрони та крилаті ракети, запущені з району Каспія. Критичних руйнувань не зафіксовано. Однак за добу присипало уламками Подільський, Оболонський, Деснянський та Дарницький райони Києва. Поки відомо про одного постраждалого. Зайшли до російських траншей і зачистили від ворога. Бійці 3-ї штурмової бригади показали фрагмент битви за дорогу життя, що сполучає Бахмут з Часовим Яром. Це останній асфальтований шлях, яким можна вивезти поранених з передової чи доставити боєприпаси та провізію оборонцям Бахмута. У надскладних умовах штурмовикам вдалося відтіснити ворога від дороги та знищити близько 3 десятків московитів. Серед найгарячіших напрямків фронту – Лиманщина. Бійців, які тримають цю ділянку, відвідав командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Вони відбивають усі спроби ворога просунутися вперед в районах Білогорівки, Спірного, Новосельського та Торського, каже генерал. Він додав, що визначив конкретні завдання з підготовки активних дій на фронті. Пишаюсь тим, що ми служимо разом, що ми разом виконуємо бойові завдання. Слава Україні! Героям слава! Маскування так званого Кримського мосту димовою завісою неефективне. Так у британській розвідці прокоментували російські навчання на незаконній переправі. Минулого тижня окупанти оповили густим димом міст через Керченську протоку, тренуючись приховувати його від українських атак. Для цього використали димогенератори ТДА-3, пояснюють британські розвідники. В навчаннях, ймовірно, задіяли 28-му бригаду військ ядерного, біологічного і хімічного захисту Росії. Утім, це не дає жодної переваги на реальному полі бою, а російсько-українська війна довела, що димове маскування неефективне через відсутність централізованого планування та погану дисципліну в російській армії, пояснили у розвідці Сполученого Королівства. Подвійне затримання в окупованому Криму. Російські силовики схопили двох братів в Роздольненському районі. Їх звинуватили в нібито участі в кримсько-татарському батальйоні імені Номана Чалібіджихана. ФСБівці намагаються переконати, що двоє хлопців охороняли якісь військові об'єкти в районі Чонгара на Херсонщині. Понимаете, за что задержали? Вы являетесь участником кримсько-татарского батальона имени Номана Чалібіджихана?
Братів уже ув'язнили на 2 місяці незаконним рішенням окупаційного суду Сімферополя. Водночас погрожують кинути до російської в'язниці на 15 років. Закиди про нібито участь у батальйоні імені Номана Челебіджиха не лише черговий привід для переслідування кримців, а такого військового підрозділу взагалі не існувало до початку повномасштабної російської навали. Не декларативні, а реальні гарантії збереження очікують корінні народи після визволення Криму. Про це на конференції в Європарламенті наголосив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Інструментом недопущення російського реваншу та збереження прав Кремли він називає утворення кримсько-татарської національно-територіальної автономії, яка навіки залишиться складовою української держави. Вона ж здійснюватиме повноваження за Конституцією України, наголосив Чубаров. Він нагадав, що такі зміни необхідні на шляху до Європейського Союзу та закріплені в резолюції Європарламенту про асоціацію України з ЄС. Маємо розвивати незалежну українську державу, в якій і корінні народи, при цьому нагадаю, що в Україні всі 3 корінні народи – кримські татари, караїми і кримчаки сформувалися на території Криму, щоб і вони нарешті отримали не декларативні, але реальні політичні, правові та економічні гарантії щодо свого збереження і розвитку. Відповіді на питання про статус Криму будуть в законі про перехідний період, який зараз готується. Про це часопису «Дзеркало тижня» розповів заступник голови Офісу президента Олексій Кулеба. Він пояснив, що зараз навколо документа триває обговорення. Однак він упевнений, що автономію Криму, запроваджену у 90-ті, слід переосмислити. А відповідь шукати спільно з представниками корінного народу півострова.